І сили АТО проводять пошук безвісти зниклих українських військових в районі Смілого, на Луганщині. Протягом усього тижня там тривали запеклі бої. В штабі АТО кажуть, що ніч у зоні бойових дій минула порівняно спокійно. Напередодні ввечері терористи обстріляли з десяток населених пунктів. Попри регулярні атаки окупантів, Донецький аеропорт залишається під контролем українських військ. Репортаж зі Сходу. Дивіться далі. Вечірню атаку на Донецький аеропорт бойовики напередодні розпочали навіть раніше звичайного, ще до настання темряви. Одночасно мінометами терористи ДНР накрили і блокпост української армії на кордоні Первомайського та Пісків. Обстріл вели з північно-західного боку, причому перейшли умовну лінію фронту, кордон Донецька, і вже стали використовувати термобаричні боєзаряди. Суть цього боєприпасу в тому, що при попаданні в укріплення взривна хвиля йде вниз. И то есть приносит дополнительное разрушение, то есть он намного мощнее любой мины, даже 120-го калибра. То есть вот, можете продемонстрировать. Обстрел велся вчера, позавчера, то есть в самый разгар перемирия. Штурмувала аеропорт піхота під прикриттям мінометів. Работали наші 120-мм мінометы, ствольна артилерія ударила. В принципі, атака оказалась не такою сильною, противник понес потери, поэтому он отступил. Поступи к аеропорту ми все равно просматриваємо при помощи тепловізорів, і все дуже прекрасно видно, як вони починають підходити, і туман там не помеха. В самому аеропорту у силах АТО пройшла часткова ротація. Вояки кажуть, можливо, бойовики вирішили скористатися цим і тому атакували. За інформацією військових, після кількох днів затища активізувалися бандити угруповань «Мотороли» та «Гіві». Напередодні гарні новини надійшли від батальйону ОУН. Під час розвідки на нейтральній території він зайняв нову позицію – СТО. Таким чином бійці пересунули крайню точку з Пісків на 200 метрів ближче до Донецька. Ми підійшли трошки ближче до Донецька. Є чим закріпитись і є де сховати, скажімо так, від мін, від гаубиць. І ще дуже добра позиція для снайпера нашого. Ці бандоси, коли розбираються між собою, вони ж не дивляться, по яким кварталам вони луплять і по кому. Макіївка воює з Донецьком, Донецьк воює з Казарою Донбаскою, чи якоюсь там, чи Донською. Спартак воює із Макіївкою, і з Донбасом, з тим же самим. Олександр Казакова, Ірина Баглай, Василь Минущиков, телеканал Інтер.